що з гуркотом розбиваються об камені величної набережної. Старовинний, немов з гравюри конкістадорської епохи, форт. Прекрасний силует сучасного міста на березі океану. Чудові площі і вулиці, на які потрапляєш ніби за допомогою машини часу. Красиві, привітні люди, багато музики і сонця. Це кубинська столиця. Відвідати цю країну і розповісти про неї вам було однією з наших давніх мрій. Ось врешті-решт здійснилась і вона. Дивіться в програмі. Велика сцена Гавани. Або як заробити копійку на столичних вулицях. На бику або авто в іншу епоху. Або чому на Кубі часто пригадуєш машину часу. Берег Золотий Варадеро. Або в гостях у мільйонера Дюпона. Куба любов моя. Або чому нобелівський лауреат Хемінгуей поселився саме тут. Потрапити до Куби сьогодні, на відміну від колумбовської епохи, зовсім просто. Літаком авіакомпанії КЛМ Київ-Амстердам-Гавана. Всього лише біля 12 годин витрачається на те, на що каравелам Колумба потребувалось більше 40 днів. Але якщо б мені для того, щоб побачити те, що нам пощастило побачити на Острові Свободи, довелося таки провести в океані 40 днів, можу сказати впевнено. Я б не вагалась ані секунди, бо Куба того варта. Гавана – дуже артистичне місто. Величезна сцена, на якій щомиті щось відбувається. Її будівлі, площі та вулиці – це розкішні декорації. Її картини, автомобілі та квіти – дивовижний реквізит. Її мешканці – геть усі талановиті актори. І треба не гавити час, активно крутити головою, прислухаючись до звуків, що доносяться з-за відчинених дверей кафе або лунають за кутом наприкінці вулиці, щоб не пропустити якесь цікаве шоу. А всього за кілька песо ви можете навіть стати учасником цього шоу. І вам будуть щиро аплодувати вдячні глядачі. Першої ж миті перебування в кубинській столиці мене не покидало це відчуття театральної сцени і хотілося виглядати відповідно ситуації. Я придивлялась до місцевих жителів. Як вони одягнуті? Питала, де вони знаходять такі чудові речі, бо у магазинах ми нічого подібного не бачили. Та й взагалі бачили мало чого. Ви пригадуєте останні роки нашого соціалізму? Ми звертались до спеціалістів. А що можна вважати традиційним кубинським одягом? Може, оці кольорові жіночі плаття? А може, щось таке? А сигари? Це неодмінна частина іміджу, чи як? Ні, в жодному разі, запевнила нас в Кубинському міністерстві туризму. Ми вам покажемо, як одягались і виглядали панянки на Кубі. І задля цього запросили до музею сучасного мистецтва. Тут, в музеї сучасного мистецтва, над моїм іміджем попрацював сеньор Ранкі, дуже відомий кубінський дизайнер. І зараз, як мене всі запевняють, я виглядаю як пані з вищого гаванського світу. Сеньор Ранкі, що означає моє вбрання? Погодьтеся, цей традиційний убір столичної мешканки, який я пошив спеціально для вас, в першу чергу нагадує пеньюар. І цьому є своє пояснення. Коли заможні іспанські жінки з'явилися на нашому острові, місцеві жительки, що працювали в них, були зачаровані красою їхнього домашнього одягу. І всі ці рюші, банти, прозорі тканини вважалися ознакою приналежності до вищого світу. І коли господині дарували своїм покоївкам та служникам,
спідницям такий нічний пенюар, вони вдягали його лише по великих святах і прогулювались вздовж набережної Малекон. Сьогодні, на жаль, зустріти щось таке в Старій Гавані неможливо. Тож будьте готові до підвищеної уваги до себе. Успіх гарантовано. Остання риса. Ну що ж, тепер можна і до Старої Гавани. Чао! Попередив сеньор Ранкі, успіх в такому одязі мені справді був гарантований. На мій погляд, я виглядала вже надто екзотично, нагадуючи або зефір з прошарком вишневого джему, або ляльку з капоту весільного автомобіля. До речі, про автомобілі. Усі ці Форди, Крайслери, Опелі, Понтіаки привертають увагу до себе постійно, щомиті, щокроку. Ці розкішні, тюнінгові, такі несучасні і такі прекрасні у своїй несучасності. Саме від них виникає відчуття машини часу. Ось подивіться. Чим не архівні кадри 60-х років? Ні. Це ніяка не хроніка, а сьогоднішні вулиці кубинської столиці. А ці автомобілі – гордість країни та її національний скарб. Вивозити їх з Острову Свободи суворо заборонено. І хоча двигуни та інші важливі деталі і механізми в них вже давно не рідні, або з інших автомобілів, або зроблені вручну тутешніми кулібінами, помпезні і водночас елегантні кузови залишаються такими, як і півстоліття тому. Одне з гаванських маст-сі, тобто те, що необхідно побачити, це знаменитий тутешній Капітолій, до якого приходять не просто, щоб сфотографуватись, а сфотографуватись на його фоні в одному з прекрасних старих авто. Так-так, тут, біля Гаванського Капітолія, який нагадує Капітолій в американській столиці, але є не його зменшеною копією, а скоріше імітацією. Так от, саме тут протягом доби з'являються найкрасивіші автомобілі на будь-який смак. Можна підібрати такий, що пасує кольору вашої сукні або настрою. Але треба бути обережними. Підхід до бізнесу в цих гаванських бомбіл зовсім не соціалістичний. І безпосередній контакт з раритетом стане вам недешево. Втім, задоволення від цього отримане варте будь-яких грошей. Tengo convicción de mi destino, implicándome en la multitud, fieles hijos del olvido, danzamos la muerte. El silencio es música feroz, si aún fuese el canto, como un ángel unicelular, traeré la vida desde tanto espanto. Perdón, me voy a presentar. Треба сказати, в Гавану захоплюєшся аж ніяк не з першого, добре, якщо з другого погляду. Спочатку турист, тим більше з тих, чия нога ступала вже на карибську землю, шукає тієї красивої легкості буття у її чистому вигляді. Море, пальми, сальса, мохіто, любов. Все це ви знайдете і тут, але воно відкриється не одразу. Треба навчитися бачити цю легкість та красу, затрохи підстаркуватими фасадами будівель, за цим не першої свіжості автопарком, за площами, музеями і монументами, революційна специфіка яких аж ніяк не погоджується з уявою про безтурботний відпочинок. Де революція, а де релакс? Але почекайте трішечки. І це відчуття свободи, розкутості, нестриманого щастя впаде на вас і захопить, і не відпустить аж до кінця поїздки. Та що там, до кінця життя. Це вже доведено, причому класиками.
В Гавані, як і в будь-якій столиці, сотні ресторанів та кафе на будь-який смак. Але існують два, повз які не пройде жоден турист. Ще пак, бо вони пов'язані з ім'ям Хемінгуея. Співають, звичайно, і в оспіваній Хемінгуеєм Флоридіті. А ще тут подають його улюблений коктейль «Дайкірі» на основі знаменитого тутешнього рому. І багато спілкуються, чому, напевно, сприяє дух великого письменника, що назавжди оселився тут. А може тут? В іншому кафе, де також частим гостем бував автор славетної повісті «Старе море», що принесла йому звання Нобелівського лауреата, зовсім інший інтер'єр. Але така ж дивовижна жива атмосфера, така ж чудова інтернаціональна публіка, яка вважає своїм священним обов'язком залишити на тутешніх блакитних стінах автографи для майбутніх поколінь відвідувачів легендарної «Бодегіти дель Медіа», у якої, до речі, є навіть свій гімн, написаний відомим гаванським композитором. Музика і слова так швидко запам'ятовуються, що в якийсь момент навіть не помічаєш, що легко та із задоволенням підтягуєш на незнайомій тобі ноті. Ж легкістю, як підспівуєш на іспанській мові, починаєш танцювати сальсу, меренго і бачата, навіть якщо до цього в тебе вдало виходив лише танок маленьких каченят. Але для цього теж треба опинитись у певний час у певному місці. Pero yo quiero virar pa' Cuba, pa' cantar ese corito que dice así. Que se vaya, repítelo. Que se quede, que se quede. Oye, ¿cómo va? Lo malo son los extremos, aunque la nave no llegue. Sandra, lo que nunca por ti. Це спеціальне місце – легендарне шоу «Тропікана», яке веде відлік свого існування з довоєнного 39-го року. Воно так і залишилось просто неба. І ми довго чекали, чи почнеться шоу взагалі, бо дощ все ніяк не хотів закінчуватись. А хто погодиться дивитись навіть найкраще шоу в світі під тропічною зливою? Але ми не втрачали часу і, очікуючи, встигли поспілкуватись із солістами славетного шоу. Тропікана – це невід'ємна частина Гавани. Це така ж її візитна картка, як Маликон, Капітолій або кафе, пов'язані з ім'ям Хемінгуея. Тут все національне, самобутнє, неповторне. Тропікана – це свого роду історичний музей, в якому сконцентрована історія Куби. Але історія не загальна, а артистична. Одні номери сучасні, в інших відчувається дух епохи, що минула. І ще одна специфічна риса Тропікани. На нашій сцені збираються найкращі танцюристи Куби. Тут немає жодних іноземців, як це прийнято в усьому світі. І в нашому грандіозному шоу ви побачите, на що здатні саме кубинські актори. Тамбори ген консьєрто. А вже за кілька хвилин ми мали змогу побачити наших візаві в дійстві. Боже, яке це було шоу! Яка музика, які кольори! Завдяки унікальній конструкції сцени здавалось, що ми знаходились посеред подій, а танцюристи в розкішних костюмах з'являлись на всіх рівнях і з усіх боків. Тут було все. Божевільні пристрасті, шалене кохання, зльоти і падіння. Та що там казати, ну дійсно все. Шоу захопило нас і не відпустило навіть тоді, коли закінчилось. І на сцену з залу запросили всіх бажаючих танцювати. І як виявилось, такими опинились майже всі присутні тут. І ще довго під найкращі світові хіти люди з усіх кінців планети захоплено танцювали латиноамериканські танці, фанатів яких в світі з кожним роком стає все більше і більше. Гавана цікава як вдень, так і вночі. Це місто, яке ніколи не набридне.
І можна спокійно провести тут цілу відпустку, відкриваючи щодня щось нове і набираючись такого необхідного нам усім позитиву. Але, тим не менше, варто подивитись хоча б ще щось, розташоване неподалік від кубинської столиці, куди можна навідатись протягом дня, а ввечері вже насолоджуватись нічним столичним життям. Таким місцем, яке необхідно побачити, є занесений до листу природних скарбів, що знаходяться під охороною ЮНЕСКО, Віньялес. Віньялес – це прекрасні фантазії, що ніби оживають за допомогою казкової феї. Вигадливі силуети гір, що нараховують мільйони років, печери, тропічні ліси. Напевно, саме це відчуття давності цього місця і надихнуло відомого кубинського художника на створення цього величезного панно, на якому показаний еволюційний шлях людини від якихось там равликів до його вищої ступені – червоного будівника соціалізму. Про це дивовижне місце ми детальніше розповімо в наступній програмі, так само, як і про славетний курорт Варадеро, розташований неподалік від Гавани, де в різні часи відпочивали майже всі знаменитості Нового світу. Отже, далі буде. Та ще і як! Ну, ось і все на сьогодні. Ми прощаємося з кубінською столицею. І наостаннє, для тих, хто, подивившись нашу програму, вже пакує валізи, щоб приїхати в це дивовижне місто, кілька порад, що необхідно зробити, потрапивши до Гавани. Скуштувати коктейль «Куба Лібре» в музеї Ром. Проїхатись або хоча б сфотографуватись на фоні Капітолія в старому автомобілі. Поспівати з вуличними музиками. Потанцювати на сцені легендарного шоу «Тропікана». Вирушити на екскурсію до Віньялеса і зануритися в доісторичну епоху. Відвідати розташований неподалік славетний курорт Варадеро. Прогулятись набережною Маликон, уникаючи бризок океанських хвиль. Посидіти на веранді одного з ресторанів на Кафедральній площі. Залишити свій автограф на стіні Хемінгуеївської бодегіди. Ну що, занотували? А мені залишається лише подякувати компанії «Туристичний клуб» та авіакомпанії «КЛМ», які зробили дивовижну подорож можливою. Аста ла віста!